Всім привіт! Я Іван Васючков, опікуюся транспортом та транспортною інфраструктурою Дніпра. Сьогодні розповім вам про новий тролейбусний маршрут номер 6 до Придніпровська. Дніпро – місто без околиць. Саме тому вперше в історії міського електротранспорту було створено новий тролейбусний маршрут до Придніпровська. Він зручний мешканцям 6-ї перемоги. Його старт – Соборна площа, кінцева зупинка – житловий масив Придніпровськ. Довжина маршруту – 32 кілометри, з них 12 – це рух під контактною мережею. Решта шляху – на автономному ходу. Кількість зупинок – 48, інтервал руху в години пік – близько 12 хвилин. Підготовка до створення маршруту розпочалася в 2020-му. Вперше за 50 років було проведено реконструкцію тягової підстанції номер 17. Наразі вона найсучасніша в Україні. Для нового маршруту закуплено електробуси з автономним ходом до 18 км, низькою підлогою, кондиціонерами та опаленням. Окрім створення нового маршруту, в Придніпровську змінюється і транспортна інфраструктура. Тут облаштовуються зупинки, наноситься дорожня розмітка, будується зарядна станція для тролейбусів та пункт для відпочинку водіїв. Всі роботи плануємо закінчити до кінця наступного року. Відкриття нового тролейбусного маршруту до Придніпровська відбудеться 12 вересня, на День міста.